викликає от у Піскова того ж речника Путіна, зокрема, стурбованість, безпрецедентне ставлення до представників церкви, Російської православної церкви в Україні. Ну, тобто ФСБшників їхніх сюди засланих. І в них самих, знаєте, це викликає, бачу так, занепокоєння, бо хочуть ці попи, якщо їх можна так назвати, чіплятися за залишки цієї билої розкоші, ну, кому ж там в лаврі було непогано їм жити, вочевидь. І от митрополит УПЦМП Павло Лебідь, який більше відомий громадськості, як український, так і, в принципі, світовий Паша Мерседес, то він залякував свою паству апокаліпсисом і людьми у священицьких рясах, які прийдуть оскверняти храми. Давайте ми почуємо, чим він залякує вірян, що він їм оце пропагандує, і обговоримо. 29 марта ми повинні монахи, більше 200 чоловік, оставити стіни Києво-Печерської лаври свій дом. Внуки революції, вождей, гонителей церкви Христовой сегодня прикрываются благами. Вроде бы, не вроде бы, а точно, наверное, апокалипсис начинается с Украины. Но будем до последнего отстаивать свои права. Мы будем до последнего отстаивать свои святыни. Здесь они же искоренили Успенский, Трапезный собор. Если поносят церковь, они поносят Христа. Если они поносят церковь, они поносят тех, кто ходит в церковь. Пане Ігоре, як ви думаєте, вони дійсно з собою будуть щось прихоплювати, коли будуть залишати приміщення Києво-Печерської лаври? І взагалі, як буде виглядати оцей їхній відхід? Чи вони змиряться з цим, чи, може, будуть і до якихось далі провокацій і погроз апокаліпсисом вдаватися? Ну, знаєте, той короткий виступ, який ми почули, це просто зразок маніпуляції, маніпуляція на маніпуляції. Ну, по-перше, фраза про те, що ченців збираються виганяти з їхнього житла, ну, як на мене, звучить дуже дивно. Я поясню чому. Тому що власником взагалі Києво-Печерської лаври є держава. Фактично, громадяни всієї України є власниками цього об'єкту культурної історичної спадщини. І вона, цей об'єкт не може належати комусь одному, ніхто не може казати, що цей об'єкт є моєю власністю, бо я тут живу. Вони там орендували, вони там певною мірою жили, тому що їм дозволили, ну, згідно тих правил і законів, які були в Україні, і які є в Україні. Але згідно вже цих правил і законів, в будь-який момент їх можуть попросити звідти вийти, а там може оселитися хтось інший, а може не оселитися, а може це перетворять просто на музей, і там, скажімо, там церкви чи монастирі не будуть діючими в тому сенсі, що там будуть, ну, жити представники цього кліру, да, і справляти якісь там певні релігійні відправлення. Це вирішувати державі. В даному випадку виходить, що це вирішують громадяни, оскільки діє дуже простий принцип. Ми обрали депутатів, депутати в парламенті обрали, проголосували за кабінет міністрів, там окремих, скажімо, міністрів, і міністр, міністерство, там відомства, які відповідають за це, як уповноважені громадянами, тому що громадяни делегували частину своїх повноважень, вони приймають рішення стосовно того, що представники цієї конфесії повинні залишити територію історико-культурного заповідника. Стосовно того, що вони звідти будуть вивозити, вони звідти можуть вивезти тільки ті незаконні малі архітектурні форми, які вони там набудували за часів свого перебування на території цієї історичної святині, ну, київської, української в цілому. Тому що, ну, всі, хто був там на екскурсіях, ми всі прекрасно пам'ятаємо, скільки там було натикано якихось навіть не каплиць, а, вибачте, якихось там кіосків, на яких вони намагалися заробляти просто гроші, продаючи там, ну, щось, що пов'язано з релігією, але головне завдання було не давати це вірянам, а саме заробляти на вірянах. Оце вони забрати можуть. Все інше, якщо вони спробують вивезти там предмети культу, мощі, які там зберігаються і так далі, ну, вони будуть мати тоді справу, мабуть, з правоохоронними органами, тому що це як буде розглядатися як мародерство, крадіжка і так далі. До речі, міністр вже їх, в принципі, попередив, щоб вони навіть не думали цього робити, оскільки прийде комісія, комісія буде перевіряти, проводити інвентаризацію. І це абсолютно нормальна історія, коли ти живеш в орендованому приміщенні, а потім повинен відзвітуватися, ну, з того, що там залишилося, не залишилося, забрав ти чи або не забрав. Ну і найголовніший момент, дивіться, от хтось намагається в цій історії шукати якусь релігійну там чи політичну, наприклад, складову, а її насправді немає. Є просто
Така, знаєте, історія про те, що в нас є Києво-Печерська лавра, в якій дуже багато років перебували представники однієї конфесії, яка на той момент, ми дивимося на соціологію, була найбільшою конфесією в Україні. Станом на сьогодні Українська Православна Церква Московського Патріархата не є такою конфесією в Україні. Найбільшою конфесією є Православна Церква України. І відповідно, якщо приймається рішення спочатку про виселення цих, ми не знаємо, які будуть далі рішення, зайде туди Православна Церква України, не зайде. Я, наприклад, вважаю, це моя суб'єктивна точка зору, що, звичайно, Києво-Печерська лавра повинна бути передана тепер Православній Церкві України, яка зможе там робити, ну, всі необхідні заходи, які пов'язані з відправленням там культу і так далі. Просто тому, що це найбільша православна церква України, до якої, ну, постійно переходять приходи, яка більше вже там за інші церкви православні, які є в Україні, яка є помісною православною церквою. Ну, фактично єдиною визнаною офіційно православною церквою в Україні. Тому тут не треба шукати якісь політичні чи інші моменти, є просто приведення ситуації до фактичного стану справ. Якби в нас була якась інша найбільша православна церква, вона можливо виступала б з ініціативою, що ви нам передайте, будь ласка, ці споруди, ми будемо там відправляти свій культ і відповідно займатися якимись релігійними справами. Те, що зараз активно вписується за цю Українську Православну Церкву Московського Патріархату, хоч вони кажуть, не називайте нас Московським Патріархатом, представники Російської Православної Церкви свідчать просто про те, що ця церква не є незалежною, ну, на жаль, мабуть, да, яка є повністю підкореною саме Російській Православній Церкві. І найголовніше, Російська Православна Церква намагається використовувати цю церкву, ну, принаймні, керівників, тобто вище духовенство цієї церкви, для ведення фактично антиукраїнської діяльності. Одна із сюжетів, які ми почули, ця людина, вона говорила російською мовою, тобто не українською мовою, що вже само по собі є дивним, якщо вони говорять, що вони є українською православною церквою. Вона розказувала якісь речі про якогось там антихриста і ще щось подібне. Ну, і зрозуміло, що це така відверта маніпуляція, намагання привернути увагу, можливо, світової громадськості. Вони вже почали звертатися і будуть звертатися і надалі до те, що тут начебто відбувається якісь релігійні переслідування. Але переслідувань насправді ніяких немає. Ну, і останнє, да, є велика ймовірність, і ми повинні це розуміти, і повинні дуже уважно до цього ставитися, що вони спробують влаштувати якісь провокації, зібрати, наприклад, прихожан цієї церкви, щоб вони там захищали від виселення. Можливо, почнуть переходити до якихось силових дій, щоб не допустити свого виселення з цієї території, хоча вони по закону повинні це зробити. Ну, там, створити відповідну картинку, знімати це на камери і потім розказувати про якісь там релігійні переслідування, які є в Україні. Тому тут правоохоронні органи повинні дуже добре до цього, мабуть, приготуватися, на всякий випадок, для того, щоб не допустити подібних провокацій, а процес з'їзду представників Української Православної Церкви Московського Патріархату, він відбувся згідно діючого законодавства. В них є приходи по Україні, вони можуть їхати туди, в них є церкви, де вони можуть служити. Ну, можуть туди переїжджати і думати про те, що буде далі, тому що судді з тієї динаміки, яку ми бачимо зараз, як приходи переходять до Православної Церкви України, ну, їм не так багато часу залишається на те, щоб бути взагалі більш-менш навіть впливовою церквою, тому що, ну, переважна більшість українців, розуміючи суть церкви саме, як, знаєте, такого, ну, як структури адміністративної, тобто тут же ж мова не про віру стільки йде, скільки про адміністративні такі моменти, вони починають переходити просто до Православної Церкви України і таким чином підписують вирок цій церкві, яка попри всі свої намагання і спроби, ну, на превеликий жаль, залишилася частиною Російської Православної Церкви.